Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. За добу лікарі швидкої в області 357 разів виїжджали на виклики. За добу на Тернопільщині госпіталізували 98 осіб. У Тернополі за ніч було 77 викликів, 18 осіб госпіталізували. За добу в місті медики швидкої 164 рази виїжджали на виклики, 48 осіб доставили до лікувальних закладів міста. Про це сьогодні зранку новинам повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Стефанія Душак. Люди скаржилися на біль у серці, підвищення температури тіла, підвищення та зниження артеріального тиску. Також, за словами медиків, в Тернополі у парку Нацвідродження біля співочого поля уночі був виклик до хлопця 16 років. За словами Стефанії Душак, його побили шестеро невідомих. Хлопця доставили до обласної дитячої лікарні з закритою черепно-мозковою травмою, струсом мозку, забоєм носа та травмою підборіддя. За добу в Тернополі народилося 13 дітей. В обласному перинатальному центрі матері дитини, що в центрі міста, народилося 3 хлопчики та 2 дівчинки, повідомила акушер Оксана Острожинська. В пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 8 немовлят, 3 хлопчики та 5 дівчат, повідомила медсестра Ірина Мушинська. За словами медиків, усі немовлята здорові. Сьогодні в 32 населених пунктах області не буде електропостачання. Про це новинам повідомила прес-секретар «Тернопільобленерго» Наталія Лисак. З 10 до 16 години в Бережанському районі в селах Лісники, Стриганці, Рекшин. З 9 до 16 години в Бучацькому районі в місті Бучач. З 10 до 14 години в Гусятинському районі в селі Старий Нижбірок. З 9 до 16 години в Збаразькому районі в селах Залісті, Синява, Кинахівці. З 10 до 16 години в селах Колодне, Зарубинці, Новики. З 12 до 15 години в селі Олишківці. З 14 до 16 години в селі Бодаки на вулиці Шкільній. З 10 до 16 години в Зборівському районі в місті Зборів, селі Ренів. З 11 до 17 години в Козівському районі в селі Таурів. З 10 до 16 години в Кременецькому районі в місті Кременець на вулиці Переліски та в селі Дунаїв. З 9 до 16 години в Лановецькому районі в селі Печірна. З 11 до 14 години в місті Ланівці. З 9 до 16 години в Монастириському районі в селах Коржова, Чехів. З 9 до 16 години в Підволочиському районі в селах Токи, Магдаліївка, Кам'янки, а також у місті Підволочиськ. З 9 до 16 години в Підгаєцькому районі в селі Завалів. До 24 години в Тернопільському районі в селах Миролюбівка, Байківці. З 10 до 16 години в селі Лучка. З 9.30 до 16 години в селах Підгородні на вулиці Волинській, Чубинського. З 8 до 16 години в Чортківському районі в селі Сосулівка. З 9 до 16 години в Шумському районі в селах Матвіївці, Літовище. Сьогодні буде змінено час виходу в ефір підсумкового випуску новин і програми «Тема дня» у зв'язку з трансляцією програми Суспільного «Зворотній відлік» і дебатів кандидатів на пост президента України. Відтак, «Тему дня» на телеканалі ЮА «Тернопіль» дивіться о 18-й годині та одразу після цього підсумковий випуск новин о 18-й годині 30 хвилин. І на завершення про погоду розповість синоптик Тернопільського гідрометеорологічного центру Оксана Озимків. В найближчі 3 дні область буде перебувати під впливом антициклону, який своїм центром розмістився на півночі європейського континенту. Очікується мінлива хмарність, без опадів, північний вітер 7-12 метрів за секунду. В день місцями по області можливе його посилення до 15-20 метрів за секунду. В день стовпчики термометра покажуть 12-17 градусів тепла. 20 квітня мінлива хмарність, без істотних опадів, північний вітер помірної швидкості, нічна температура повітря становитиме 1,6 градуса тепла, на поверхні ґрунту та місцями у повітрі очікуються заморозки 0-5. В день чекаємо 11-16 градусів тепла. 21 квітня погода буде хмарною та з проясненнями, часом невеликий дощ. Вітер змінних напрямків слабкий, температура повітря вночі 2,7 тепла, в день 11-16. Це вся інформація на цю годину. Зустрінемось з вами вже о 13:30.